На сесію депутати Роденської міської ради збиралися досить довго. На кворум чекали майже годину. Спочатку обрали Олену Алісейчик головуючу на засіданні, після чого одразу ж поставили на голосування питання про проведення сесії у закритому режимі. Хто за те, щоб провести закриту сесію? Прошу голосувати. Тож знімальній групі довелося покинути засідання. Разом з нами не заважати роботі депутатів попросили і заступника Красноармійського міського голови Олександра Яструбенка. Як куратор Роденського, він мав би бути присутнім на цьому засіданні. Тим більше, що повинні були розглядатись досить важливі для міста питання. Я знаю об одному, що питання буде підніматися тут і по підготовці к зимі, і по замам, согласно рішення сесії, яке був прийнятий зам. Может быть, будет обсуждаться кандидатура, может, какие-то вопросы. Поэтому о каких вопросах конкретно будет идти речь, я вам сказать не могу. Тим, що депутати вирішують долю мешканців міста за зачиненими дверима, стурбовані і представники громадських організацій. Приглашення на сесію, на исполкомы ми не получали. Закритость избранники народа. Почему они, с большой буквы, почему они закрываются от народа? Какие вопросы решаются, закрываются от своего народа? Найбільше здивувалися такі засекреченості працівники комунального багатопрофільного господарства, бо на сесії депутати розглядали питання про ситуацію на підприємстві, однак їх на засідання навіть не покликали. Лучше для предприятия ничего не делается. Одни разговоры, предприятия уходят все дальше и дальше в долги, действий никаких, одни только разговоры. Позачергова сесія тривала трохи більше 20 хвилин. Депутати швидко прийняли рішення та розійшлися. Проте нам все ж таки вдалося дізнатися, які питання обговорювалися за зачиненими дверима. Дати можливість працювати ще одному чоловіку, нашому голові. Та ніхто не став. Ми тільки дали свою кандидатуру і все. Ніхто нікого не вибирав ще. Ми просто дали кандидатуру Федорова і все. А на питання, чому ж депутати вирішили провести сесію у закритому режимі, Микола Ляшенко відповів так. Наверное, я думаю, що хотіли, щоб другі не влазили в якісь побочні течення, не влазили в депутатське, в саме рядування, так сказати.